10 мільйонів доз вакцини Pfizer буде в Україні до кінця року. Володимир Зеленський підтвердив успішне завершення переговорів міністра охорони здоров'я Максима Степанова з американським виробником. Уся партія вакцини за планом прибуде до України вже цього року. Про це президент повідомив на своїх офіційних сторінках у соціальних мережах. Тим часом вакцинація прискорюється і на Дніпропетровщині. Дніпропетровська область дуже активно здійснює вакцинацію, медичні працівники відповідально до цього дуже відносяться. Ми вже на сьогодні відкрили 205 амбулаторних пунктів щеплення, ще троє доучаться, і всі 208 будуть на цього тижня вже будуть працювати. Щеплення китайською вакциною наразі не проводять. Втім, дніпряни, які записуються на вакцинацію сімейного лікаря, зможуть обирати – робити щеплення зараз або ж дочекатися іншої вакцини. Більше 3 тисяч медичних працівників, фармацевтів і співробітників аптек вже зробили щеплення. До них долучилися і представники церков. Майже 900 осіб вже щеплено на залишкову дозу, які мають відношення до громадських діячів у віці старше 60 років та ветеранів АТО і керівників органів місцевого самоврядування. Продовжується запис на вакцинацію і в режимі онлайн. Офіційний портал «Дія», мобільний додаток «Дія», контактний центр МОЗ. Можна звернутися, записатись. Це не значить, що вас одразу ж переведуть на щеплення, але там відслідковується, яка саме група зараз здійснює щеплення в Україні. І якщо підходить ваш час, тобто ми отримали вже декілька десятків осіб старше 80 років, які записались там. Лікарі активно заохочують ставати в чергу на щеплення, а відомі політичні та громадські діячі спонукають до цього власним показовим прикладом на камеру. Втім, у багатьох дніпрян своя думка з цього приводу. Її ми і вирішили запитати. Ну, нежелательно. Люди вмирають. Не хочеться, жити. Якщо б щось хороше було, можна було б. Я писав в Дію, там заказати можна вакцину. Написано, що вакцина прийде аж в 24-му році. Я такий, найс. Не планирую делать, потому что, во-первых, я боюсь уколов, а во-вторых, я думаю, оно мне не понадобится. А по поводу того, что вот делают там депутаты, там президент наш делал, то, скорее всего, это просто реклама. Если честно, не сильно доверяю, потому что еще не прошло время, чтобы все это испытать, ну, как я думаю, да. Ну и не прошло, наверное, каких-то, я не знаю, испытаний, исследований. Нет точно то, что люди там не заболеют или то, что она работает. А вдруг это, ну, есть какая-то, знаете, коварность в этом. Чувствуется подвох, что ли? Да, очень даже хотелось бы сделать вакцинацию, но только хорошей вакциной. Менше з тим, вакцинація проти коронавірусу триває. І поки це єдиний спосіб боротьби з пандемією. Олена Пічуріна, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.